чесно кажу, їздив дивитися саму сцену, на якій ми будемо грати, бо треба адаптувати виставу до тої сцени, яка там. А той план, який вони нам по інтернету вислали, він нічого не говорить про саму сцену. Знаєте, це все одно, що, ну, кота в мішку купити. А коли ти вийшов на сцену, став, подивився, де які можливості в них є, які софіти, які штанкети, що де можна підвісити, як його зробити правильно, де змінити мізансцени, можливо. Ну, тобто, це треба було пощупати.